12 нових випадків коронавірусу за добу діагностували на Кіровоградщині, відтак 53 людей нині борються з хворобою. 23 жителів мають легкий перебіг хвороби і знаходяться вдома на самоізоляції, решта лікуються у медзакладах. У 9 пацієнтів важкий стан перебігу, це обумовлено супутніми хворобами, кажуть медики. 17 пацієнтів у середньому стані важкості, у 4 стан ближче до задовільного. Також серед інфікованих очільниця Долинського району Інна Зеленокорінна, виконують обов'язки голови РДА у своєму коментарі CBN зазначила, що почувається, наскільки це можливо, добре. Вона вдома під наглядом лікарів. 11-ту добу в стінах Долинської райлікарні на ізоляції знаходяться тамтешні медики, які контактували з хворими на коронавірус. Їхній карантин триватиме 14 днів. Також на самоізоляцію потрапили працівники ще 6 медичних закладів Кіровоградщини. В Кіровоградській обласній лікарні, Кіровоградському обласному госпіталю ветеранів війни, центральній міській лікарні міста Кропивницька, в центральній районній лікарні Кіровоградської міської ради і в Вацинусі, і в Новомиргородській центральній районній лікарні медичні працівники, які під час виконання своїх службових обов'язків спілкувалися з пацієнтами, які є підозрілими або підтвердженими діагнозом коронавірусна інфекція, перебувають на самоізоляції, якщо дозволяють побутові умови, або знаходяться безпосередньо в лікарні, очікуючи свій статус після додаткового обстеження на ПЛР-діагностиці. Загалом коронавірус діагностували в 21 медичного працівника області. Нових випадків за останню добу в лікарів – 9. Реанімаційне відділення Кропивницької центральної районної лікарні зачинили на карантин, а медпрацівники, які контактували з хворими на коронавірус, пішли на лікарняний. Про це CBN розповів анестезист закладу Богдан Гавриш. За його словами, він та його колеги контактували з хворою на коронавірус жінкою, яка померла. Тепер 11 медиків чекають на результати тесту. Чи будуть їм доплачувати 200% до окладу через контакт із хворою, чоловік не знає. Посадовці поки цю інформацію не коментують. На сьогоднішній день все відділення реанімації відправлено на самоізоляцію путем взяття больничних листів на 14 днів. Всі контактні, всі уходять на больничні. Наші результати тесту ще не готові, так як ми здавали їх вчора. Ми взагалі не знаємо, коли чекати, тому що ці тести робились неділю. Тобто через неділю люди узнали тільки результати. Продовжує підтримувати медиків футбольний клуб «Олександрія». Ще на півмільйона гривень придбав захисні костюми, маски, респіратори, рукавички і антисептики для медичних закладів «Олександрії» та об'єднаних громад Олександрійського району. Кілька тижнів тому футбольний клуб за фінансової підтримки холдингу «Агровіста» придбав апарати штучної вентиляції легень, необхідні при лікуванні тяжких випадків коронавірусу для 3 медичних закладів області на 5 мільйонів гривень. 1200 літрів антисептику, 7 тисяч захисних перчаток, 10 тисяч масок, 500 респіраторів, 100 захисних костюмів. В майбутньому ми плануємо продовжувати допомагати лікарям. Менше тижня заборони і знову супермаркетам дозволили цілодобову роботу на Кіровоградщині в період карантину. Однак влада регіону визначила правила, яких зобов'язані дотримуватися крамниці. Отже, покупці мають бути в масках, відстань у прикасовій і касовій зонах між ними повинна становити не менше 1,5 метра. Люди, які стоять у черзі на вулиці, також зобов'язані дотримуватися такої дистанції. Єдина заборона діє на продаж алкогольних і слабоалкогольних напоїв. Не можна ними торгувати з 10 вечора до 8 ранку. Пожежу в зоні відчуження навколо ЧАЕС виїхали гасити і надзвичайники з Кіровоградщини. Зведений загін рятувальників із Кропивницького, Олександрії, Новоукраїнки і Благовіщенського залучили до гасіння лісу на території Народицького району Житомирської області. 4 квітня в зоні відчуження навколо ЧАЕС почалася пожежа. На наступний день вогонь поширився на територію у 100 гектарів, охопивши Київську і Житомирську області. В епіцентрі пожежі, за різними даними, підвищився рівень радіації. Найбільша баржа в Україні запрацює у Світловодську. Судно вантажопідйомністю у 6 тисяч тонн і довжиною 128 метрів будують в Ізмаїлі для Світловодського річкового терміналу, який належить холдингу «Агровіста». Схожих за габаритами барж в Україні раніше не будували, констатують фахівці. Судном доставлятимуть зерно зі Світловодська до портів Миколаєва та Одеси. Такий вид транспортування значно економніший, ніж вантажівками чи залізницею. Він екологічний і до всього береже дороги.
Основна задача підприємства – надання послуг сільськогосподарським товаровиробникам в прийманні, підготовці, зберіганні і відвантаженні зернових. За хабар у 2000 доларів постане перед судом прокурор зі Знам'янки. Державне бюро розслідувань завершило слідство. Правоохоронці встановили, що за гроші начальник одного з відділів Знам'янської місцевої прокуратури обіцяв закрити кримінальне провадження за фактом зберігання наркотиків. Олівці для малювання дітям дарує Центр соціального захисту населення у Соколівській громаді. Так, кажуть, хочуть бодай трохи розважити малих на карантині. Подарунки отримали 11 сімей. Дорослим передали маски і засоби гігієни. Вирішено було підтримати сім'ї, які перебувають на обліку. Це багатодітні сім'ї, які попали в складні сімейні обставини. Ну, вони постійно з ними працюють і підтримують їх, надати психологічну допомогу, так і деяку таку матеріальну. І щоб діти, які перебувають в самоізоляції, могли перебувати з користю для себе. Нові правила для власників кафе, ресторанів і кав'ярень нині диктує карантин. Улюблені місця відпочинку містян сьогодні здебільшого зачинені, а ті, хто працює в режимі to go, по-різному пристосовуються до реалій. Власник Кропивницької піцерії Андрій Лейбенко каже, замовлень стало менше, однак ситуація не критична. Робить усе, аби зберегти і клієнтів, і персонал. Мы немножко увеличили штат курьеров, так как полностью все заказы перешли на доставку. Мы оптимизировали внутренние процессы, мы оптимизировали количество персонала, так как мы прекрасно понимаем, что в это непростое время стоит задача выжить. Мы максимально сохранили всех сотрудников, перестроили графики работы. Віктору Душаку через карантин довелося зачинити один зі своїх закладів. Майже місяць у Кропивницькому не працює ресторан «Фіма іді кушать». Як пояснює власник, це заклад, у який ходили заради атмосфери. Від початку розрахунку на доставку їжі не було. Всі працівники закладу чекають на кращі часи у відпустках без збереження зарплат. Поки тримається на плаву кав'ярня Віктора «Два кофі», пропонує клієнтам каву лише з собою. Ми спробували працювати на доставку, але... Не очень-то получается, совершенно невыгодно. Плюс арендная плата, электроэнергия, коммунальная. Мы аренду платим, конечно, ее уменьшили сильно, но все равно мы платим. Плюс еще остались какие-то платежи коммунальные за предыдущий месяц, плюс остались какие-то дебиторские задолженности, которые никто не отменял. Кредитні зобов'язання нині найболючіше питання для ресторатора. Ми брали кредити на розвиття бізнесу. В будь-якому випадку ми беремо для оборотних средств увеличення і так далі. Что-то ми покупаємо, як-то увеличуємо свої можливості, скажімо, з допомогою грошей. І от державний банк максимум, що зробив, і то, мені кажется, це не державний банк зробив, а Кабінет міністрів розпорядженням своїм, убрали штрафні санкції за несвоєчасну виплату. Обычные проценты никто не убрал, и платежи никто не заморозил. То есть ничего не происходит. Помощи как таковой, по большому счету, нет. Не найкращим чином карантин вплинув і на бізнес Тимура Расулова. Він є власником суші-бару «Тім'ям» в обласному центрі. Пояснює, з самого початку орієнтувався на замовлення з собою. Однак нині і їх стало у четверо менше. Вже довелося скоротити кількох працівників і скасувати бонуси тим, хто залишився. Клієнтів намагається втримати знижками. И каждый день тянет за собой отсутствие денежных средств у людей. Чем больше дней в карантине, тем меньше доступных финансов, чтобы можно было позволить себе праздничный ужин там, или просто покушать вкусно. Я считал уже, и в какой-то момент уже меня посещала мысль о том, что закрыться полностью выгоднее финансово, чем оставаться в русле. Аби люди не залишилися без роботи, сьогодні бізнес дуже потребує підтримки, каже Тимур. Налогові моменти, щоб укращалися. Зараз підняли ліміти, да? Но это з такими об'ємами реалізації, як буде в ближайші 1,5-2 роки, ми могли б залишатися на тих же лімітах, які були у нас до змінень. Якщо карантин продовжуватимуть, багатьом доведеться згорнути бізнес, кажуть підприємці. Протриматися при нинішніх умовах більшість зможе максимум 2 місяці. Олена Данилишин, Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телевізійні новини CBN.
За даними синоптиків, у середу 8 квітня переважатиме погода з мінливою хмарністю, без опадів. Вітер північно-західного напрямку зі швидкістю 3-8 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 16 до 21 градуса тепла, вночі від 1 до 6 градусів вище нуля. По місту в день очікуйте від 18 до 20 градусів із позначкою плюс, вночі температура повітря коливатиметься від 1 до 3 градусів тепла. Радіаційний фон по місту складатиме 14 мікрорентген на годину.